вікон з прогнилим дахом та іржавим залізячем. Тепер так виглядає ГЛАЗ. Львівський автобусний завод свого часу відомий на весь колишній Радянський Союз. Колись тут працювали тисячі людей. Нині у цехах підприємства гуляє вітер. А ще крадії металу, безхатченки, підлітки, які шукають пригод у покинутих приміщеннях заводу. Вони називають себе сталкерами, героями одноіменної популярної комп'ютерної стратегії. Їхня стихія – зруйновані заводи, підземелля та занедбані будівлі. От тільки замість зброї у їхніх руках – фотоапарат та ліхтарик. Потрібно мати бажано планшет, на якому вас потрібна бути карта об'єкту, на який ви йдете. Зруйнований ЛАЗ – один з улюблених об'єктів дослідження 14-річного Іллі. Любителів прогулятися закинутими заводами чимало. Урбантуризмом нині захоплюється чимало підлітків. Вони об'єднуються у спільноти в соцмережах, на спеціальних сайтах, хизуються світлинами відвіданих об'єктів. Урбантуристом школяр Ілля став, відколи пройшов усі сезони комп'ютерної гри «Сталкер». О, ідіть, дивіться, експонати такі. Тут ваги збереглися. Найзаповітніше бажання підлітка – віднайти на території заводу вхід до бомбосховища. Та поки за дверима, які йому вдалося відчинити, лише дрібні знахідки – папки з документами, плани та карти. Такий непотріб дедалі частіше почав з'являтися вдома у пані Тетяни. А нещодавно син приніс повну торбу старих протигазів. Це є просто сміття. Але це сміття є небезпечне, тому що не знати, де вони знаходилися. Мама Іллі схвильована. Кожна синова мандрівка – ще одна сива волосина на її голові. Та не так давно на заводі обвалилася стіна, хвилюється, аби в халепу не потрапив і Ілля. Це дуже, дуже страшно, якщо б дитина десь там попала, чи провалилася десь з якогось поверху, чи обвалився дах. Такі місця являються пристанком для наркоманів, кримінальних елементів. Має бути так, щоб такі об'єкти були закриті. Ще кілька років тому на ЛАЗі кипіла робота. Тут виробляли десятки тисяч автобусів та частину приміщень розпродали за борги. Тут навіть почалося будівництво багатоповерхівок. Колись потужний завод став прохідним двором. Отам всі світ тут кричать, то були закриті вікна. Тепер вибиті всі. Промислову споруду таки охороняють. Утім, на комплекс будівель площею майже в 20 тисяч квадратних метрів. Усього 7 охоронців. Вони чатують там, де ще є що цупити. Нас теж небагато. На зміні 7 чоловік. Дітей здаємо батькам, а хто старший, то передаємо поліції. Правоохоронці на заводі також часті гості. Ловлять злодіїв на гарячому майже через день. Чиняється масово крадіжки металу. Райвідділ міліції туди виїжджає дуже часто, мінімум 3 рази в тиждень. Хто по метал, хто по дах над головою, завод розтягують по цеглині. А для Іллі та його друзів кожен крок підприємством – нова пригода. І хоча тут поки не бігають неземні химери, як у комп'ютерній грі, у химеру перетворився сам ЛАЗ. Тепер підприємство має всі шанси стати основою для створення ще одного сезону «Сталкер». Тетяна Діяк, Антон Лакіза. Факти ICTV.